Друзі, привіт! Ви слухаєте Радіо Перше. Наступні півгодини будемо говорити про спорт в програмі «Сила спорту». Мене звати Станіслав Безушко. Сьогодні в нас в студії гість, якого дуже часто просили слухачі Радіо Перше, глядачі ютуб-каналу «Сила спорту». У мене є тільки два варіанти. Або в нього дуже багато родичів і друзів, які писали коментарі, казали «Запрошуйте». Або у Львові волейбол дійсно популярний і нам реально цікаво дізнатися більше про те, як він розвивається. Гість у студії Юрій Семенюк, лідер, капітан волейбольного клубу «Барком Кажани», який грає на позиції центрального блокуючого. Юрій, привіт. Привіт, привіт всім. У Львові волейбол популярний? Звісно, сам, напевно, найкраще популярний. Родичів стільки немає. Стільки немає. Ну, бажання є. Я зразу для слухачів скажу, що досить часто ви, коли мені пишете, чого ви не запрошуєте того, хто виграв зараз, чи є якісь результати, чи коли Юрій тільки повернувся в Україну, та я відповідаю всім, що не завжди є можливість підставити графік прямого ефіру і графік тренування з Юрієм, щоб ми так не обманутись, півтори місяці домовлялися, щоб отак от склалося, щоб між всіма тренуваннями ми зустрілись. Як справи «Барком»? Супер. Все супер? Так, потренувалися і готуємося до наступного туру, де будемо грати з «Епіцентром». І думаю, цей матч буде вирішувати долю першого і другого місця. Ну от у мене от зараз, я не скажу, що я там волейболом дуже часто цікавлюся, та раз в квартал побачив новину, зацікавився, але тут зайшов, подивився, чому «Барком» на другому місці, а «Епіцентр» Подоляни на першому. Ми... Просто в перший тур були на виїзді з «Епіцентром», грали, і в них програли на виїзді 3-2. Якраз це вони взяли два очки, а ми одне. І на протязі цілого сезону також там ще один раз втратили в домашньому матчі одне очко, це проти Юракадемії Харкова, ми вдома 3-2 зіграли. І тому «Епіцентр» також там втрачав. І в нас зараз різниця одне очко, але це, думаю, не дуже суттєво. Все буде вирішуватися в очній зустрічі. Цей склад, який зараз в «Баркому», це один з найсильніших його історій, чи ні? Ну, так як я казав вже раніше і вважаю так, це один з дуже хороший, сильний підбір гравців. Кожен гравець по-своєму сильний, індивідуально. І ми стараємося це зробити, щоб була ж команда така сама чемпіоном. Ми хочемо... Ну так, все забрати, що все можна забрати, виграти. Все забрати, звісно. Комусь там залишати. Все до Львова. Тебе рік не було в Україні. Як за рік змінився український волейбол? Додав, залишився на місці чи, можливо, провалився? Я б не сказав, що провалився. Думаю, що з'явилося більше команд, які можуть здавати конкуренцію як «Баркому», так і вже «Епіцентру», і іншим командам. Тому я думаю, що він навіть став більш сильнішим трішки, або навіть стабільнішим. Маєш на увазі, що немає такого, що там можна спокійно приїхати, там шапками закидати команду, виграти 3-0, 3-0 і поїхати. Ну, я б не сказав. Моє кредо, ніколи не недооцінюю суперника, не можна недооцінювати, бо з любим суперником його треба поважати і налаштовуватися на максимум на всі ігри. І тут в нас зараз в чемпіонаті України, як і в суперлізі, як і вищій, є хороші команди, які можуть... зробити фурор, отак як навіть ця сама Решетилівка. Вибила, грубо, там, чесно скажучи, Юракадемію, команда Суперліги, а вже нема в кубку. Вже все. За останній рік в тебе додавалася одна дуже важлива роль капітана, і коли ми там вчора спілкувалися, ти мені там, я як капітан маю те-те-те-те зробити, те-те-те-те зробити. От капітан команди для тебе це... У мене склалося раніше десь частково, що я трошечки адміністратор, ти допомагаєш в організації всіх процесів. Та ні, це як команда як довірила мені таку роль. Я стараюсь допомагати всі якісь питання, нюанси, чимось треба допомогти, там, чимось підказати, тому стараюся всім, чим можу. У вас команда вибирала капітана чи тренер призначив? Команда. Ага, ну я поточні, бо в деяких випадках кажуть, у нас команда вибрала, але кого вибрати, сказав тренер. І таке буває. ми до ефіру говорили про статтю, через яку, напевно, ти став дуже відомим в Україні від Ашану, від продажі бензопил до волейболіста. Та. Але я би почав спершу з іншого. Ти цікавився футболом і танцями. Так. Та? Але прийшов в волейбол. Як так?
Чого не футбол? Давайте, ми ще про ефір говорили, щоб про баскетбол була можливість. Чого взагалі не баскетбол? В дитинстві я 7 чи 8 років займався танцями. А які спортивні, класичні? Бальні. Спортивні, бальними. Я тут усунув. Павло Кордіяка, бачиш, ти не один, такий великий, здоровий спортсмен, який колись займався бальними танцями, у вас вже мінімум двоє. І, футбол так любив. Навіть в дитинстві там прийшов зі школи, там, грубо сказати, уроки зробив і на стадіон. І де мене можна було знайти, тільки на стадіоні. Темно, сніг, дощ, на стадіоні. Я тільки там був. Бігали, поки не стемніє, поки м'яча вже не видно. А волейбол? Час від часу там в школі грали волейбол, звісно, там і на змагання якісь їздили, але так, щоб аж займатися, не дуже горів бажанням. А тут склалося, так? Тут склалося, так. Я знаю, що цю історію багато хто вже описав, про неї часто говорять, а так для наших слухачів нагадаю, як тебе запросили, як в Україні скаути шукають перспективних волейболістів, іде? Боже, це було, напевно, як всюди інтерв'ю, всі пишуть Ашан. Ну так, звісно, там вже з самого Ашану, коли я працював там, до мене прийшли тренера і запросили попробувати. Вони просто заінтересували, сказали, приходь, просто в волейбол будеш грати. А там побачимо, може щось вийде. Плюс в тренажерний зал також будеш ходити з командою. Зацікавили мене, попробував. Спершу не так все вийшло. Але потім якось крок за кроком почало подобатися. Тим більше завжди, я більше люблю командні види спорту. І мені сподобалося, як організація попав в клуб спортивний, професійний, і якось так все вийшло. Я спеціально тобі вже казав, що я перед ефіром глянув заробітну плату, яку за ту ж саму посаду в Ашані зараз платять, та? 9400, 10 тисяч. Тоді яку ти заробітну плату мав? Тоді, так, в середньому там не пам'ятаю, десь біля 3000, напевно. Ну, переводячи по курсу, це було непогано. Непогано, для хлопця, якому треба просто там купити одягу і піти з друзями погуляти, кудись поїхати, відпочити, сесію закрити, хватало. Ти теж казав, що тебе десь в цей же час була пропозиція від політехніки? Ой, якраз десь в той період, коли... Політехніка – це БК політехніка, якщо хтось не зрозумів. Баскетбольний клуб та Львівська політехніка. Тоді якраз в той період, там ще тренера приходили, бо я сам ж навчався в Львівській політехніці, і приходили, говорили, там ти високий, давай ходи до нас баскетбол грати. І якби вони в той період, напевно, не поїхали би на збори якісь, не пам'ятаю я, і вони сказали, ми через місяць приїдемо і тебе заберемо, точно заберемо, все. Баскетбол щось було цікаве, а вдруг, щось нове. І тут Барком випередив. Скаути Баркома працюють краще, ніж БК Львівська політехніка. Не було думки, нащо нам ні той спорту залишитись? Ти ж здобував освіту і залишитись працювати по професії. Звичайно, там просто так вийшло, що я пішов в університет далі навчатися. Два роки я провчився сам, але все-таки хочеться бути незалежним від батьків, мати свої кошти, мати свій якийсь стиль життя. І тому я вирішив перевестися на заочне і піти десь на роботу. Треба було вже щось заробляти, допомагати як батькам і сам якось бути самостійним. І вирішив, і так пішов на роботу, працював. Плюс після роботи 2 через 2 працював, на 2 вихідних я ходив, там сам тренувався в тренажерному залі або просто відпочивав. І тут парком запропонував. Це було гріх таким не скористатися, а попробувати себе в чомусь новому. Нас часто клуби пропонують гравцям, та ти приходь до нас, ти з нами тренуєшся, але не пропонують контрактів, ніякого фінансового забезпечення.
досягнеш якогось рівня, ми подивимося. Барком зразу сказав, ми там даємо якесь забезпечення, ну ж треба звільнитись з роботи, поїхати з ними, ти ж не можеш це все. Чи на початку якось це по-іншому було? Ну, там якраз так вийшло, що вони сказали, давай, ну, треба було мені звільнитися, бо вони якраз в той період їхали на збори. Якщо не помиляюсь, перші збори були в Яворові на полігони з спортивним комплексом такий є, і я туди поїхав, і вони сказали, пройдеш збори, якщо все вийде в тебе, то ми тебе заберемо, контракт тобі нам дамо, і все будем з тобою працювати. Ой, це було пекло, збори перші, це було щось чимось, це, ух. Після кожного тренування все боліло, з ліжка не міг стати. Ну, не хочу це згадувати, але це такі перші кроки були. І, ну, мені сподобалось, звісно. Працюєш над собою, щось нове для мене було. І я ніби пройшов, лишився живий. І потім президент клубу подзвонив мені, зі мною зустрівся, і ми вже заключили конкретний контракт. Ось, значить так, техніку волейболістам ставлять, коли вони там, ну, починають, ну, бо з цього починають. Стрибок теж, коли вони ще там діти, ой, підлітки. Ти прийшов, у нас 19-20 років, так? 20. 20. Великий, здоровий, тяжкий. Як ставили стрибок, техніку? Згідний. Ну, зато я був командним гравцем по, ну, там, не індивідуальним, а командним, я так, ну, вважаю. І, а так, щоб техніку, ну, техніка, да, це було дуже тяжко. Та й стара ще дуже так. Техніка, стрибок, ну, мені пощастило, можливо, що в мене зріст є, і не дуже я так високо пригаю. Не треба більше, так? Та ні, треба, я хотів би мати вищий, звісно, прижок і там техніку якусь мати краще, але кожен гравець має індивідуальну техніку, індивідуальний стиль гри, і тому кожні гравці індивідуальні по техніці. Прийти в 20 років, професійний волейбол, і не просто пограти рік-два, і потім робити там красиві фотографії, що я десь там грав, а реально досягнути результату. Це реально для багатьох, для одиниць, чи це ти як виняток? Тому що є зріст, були задатки, просто правильний тренер вчасно знайшовся, який розвинув. Ну, звісно, якщо дуже хочеш, можна досягти любих висот, але треба над цим працювати, працювати, працювати. І мені, можливо, зріст допоміг. І клуб вдома, не як у Львові. Я себе львів'яном рахую, і тому тренер, я думаю, також свою таку слово вніс в мою кар'єру, і я так виняток, так, не знаю. Все склалось, так. Не знаю. Я надію, що ми спілкуємося з лідерами, капітаном волейбольного клубу Барком Кажани, Юрієм Семенюком. Зараз ми перейдемо до такої рубрики «Перший раз». Постійні наші слухачі і глядачі ютуб-каналу «Сила спорту» вже знають, про що йде мова. Я питаю, ти відповідаєш коротко або дуже довго, як складеться. Перший раз, коли засумнівався у своєму виборі волейболу? Ні разу. Жодного ні разу не було? Ну, може, на зборах, коли кріпатура була. Коли все боліло і не міг з ліжка стати, тоді так. Да. Перший раз, коли не вистачило професіоналізму, і ти це відчув, що от в мене немає бази, я не такий ще професіонал. Навіть не знаю, а Європа, напевно, там певні матчі були такі, наприклад, коли ми проти Польщі грали, там засумнівався в собі. Коли вперше побачив своє прізвище, не знаю, в газеті, на сайті, чи взагалі десь в якомусь сюжеті, коли про тебе написали, зняли матеріал? Думаю, напевно, десь в другий рік, коли ми з Баркомом в Кубку України програли Локомотиву, і там, здається, мені дали кращу індивідуальну статуетку, MVP-матчу, і десь там, я десь пам'ятаю, щось було. Хтось написав, так. Коли вперше відчув, що зловив зірочку, я крутий? Ні, стараюсь такого не робити. Це тут також таке друге кредо, бути поближче до народу, до простого народу. Тому, та ні, я стараюсь такого не робити. Коли перший раз відчув, зрозумів, що став популярним?
Ой, гадаю, після матеріалу Андрія Сеньківа? О, да. Так, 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 да. Андрій Сеньків, це він хороший матеріал написав. Прямо, можна сказати, слово в слово. Все, що я говорив, я думаю, що він щось трошки підкоректує, ліпше трошки, спокійніше напише, а він написав так, як є. Якраз ну, той період після хорошого такого прориву збірної на Європі. Після такого. Ну, я не знаю львівських ЗМІ, які би не передрукували цей матеріал, так що у Львові точно всі. Коли вперше плакав з радості або з розпачу? Розпач був, коли ми програли Локомотиву в фіналі Чемпіонату України. А перша радість, це, напевно, була, як ми виграли Чемпіонат України. І також можна прирівняти це, коли мене в перший раз викликали в збірну України. Це було неймовірно. Тоді я, забігаючи наперед, скажу фраза «ти у збірні» – це одні з найважливіших слів у кар'єрі? А це якраз, можливо, так. Це якраз той період, коли ми програли Локомотиву в фіналі Чемпіонату України, і в той самий день після гри мені тренер каже, що ти в збірні. Це був розпач, і зразу така радість. Така радість, та, це було неймовірно, так. Да. Перший раз, коли недооцінив суперника. Ну, тут команда та, суперників, команда. Та ні, я такого немає. Я стараюсь завжди викладатися на всі 100, мотивую себе, допомагає мені в цьому і дружина, яка деколи час від часу робить хороші фантастичні відеоролики з моїх ігор, мотивуючі. І тому я стараюсь недооцінювати суперника, цього не можна робити. Я знову відійду трошки в сторону питання з майбутнього, яке би я задав за 15 хвилин. Розкажи більше про дружину. Це рідко точно питають. Зараз тут треба бути дуже акуратно, бо дружина слухає. Є варіант, що можна додому потім ввечері не повертатись або повертатись з чимось. Бо досить часто в тих розмовах, де ти був, що в нас як дівчина була, мотивувала, помагала, як дружина, вона завжди підтримує. Ніби завжди дружини підтримують, але ну, всяке буває. Цікаво розкажу. Напевно, мало хто це знає, але я скажу так, що ми з нею познайомилися, вгадайте, з одного разу. Не вже на волейболі, так? Ні. В Ашані? В Ашані, можна так сказати. Так, в Кінкросі самому якраз ну, близько були один до одного, і ми там познайомилися. А коли ми почали з нею зустрічатися, вона про волейбол, ну, нічого не знала. Вона навіть в перший раз, коли на гру прийшла, коли я її запросив, то вона навіть не знала, де наші, а де, ну, а де чужі. От таке було. А зараз вона має толк, знає, навіть деколи після гри приходить і ще може мене пиляти. Що ти там не так зіграв, не то помилився зробив, на подачі після перерви, де не можна, де ти там не забив, не зачихлив. А якщо ти там зачихлив, там ну, блок поставив, то чому ти емоції не дав? І там всяке. То в мене там вдома теж добрий. Аналітик, який після матчу проводить повністю все, експрес-аналітику дає всі побажання. Та і не тільки, як вдома, так і, ну, можна сказати, в іншому домі, де батьки живуть, там теж батько ще той аналітик. Він теж вже ходить на всі, їздив на всі матчі, на всі. Молодець, підтримував на всі фінали, їздив. Возив мене безмежно, йому вдячний всьому, і батькам, мама теж, кожен матч, все пише, переживають, дякую їм, але не переживайте, все буде добре. Підемо далі про перший раз. Коли вперше відчув, що здатен на більше? Ну, це, напевно, після Європи, коли ми виграли групу, дуже добре зіграли, і виграли в Бельгії. От тоді я проти таких гравців грав, які по всій Європі грають в різних чемпіонатах за різні сильні команди, які грають в Лігу чемпіонів.
От тоді я зрозумів, що може щось і вийде. Ну, давайте ж зразу питання з майбутнього. Шості чи сьомі на Єво? Ой, блін, я не пам'ятаю. Ну ми все-таки... Ну, як, ну, всюди сьоми пишуть. Ну, ми виграли... Ми програли 3-2 з сербами, і тим більше серби виграли, стали чемпіонами. То давайте вже шості. Я повністю підтримую. Перший раз, коли на змаганнях здали нерви. Ну, під час матчу якогось, можливо, окремо. Ну, буває, але я стараюся собі всередині то все, щоб воно там згоріло. Тяжко дуже, потім морально, фізично, психологічно дуже саме головне. Треба всі емоції віддавати, але буває деколи, ну, звісно, якщо гра не йде, то там всередині багато що робиться. Перший виграний турнір або першу нагороду, яку отримав, пам'ятаєш? Я думаю, що пам'ятаєш, не так багато часу пройшло. Ну, це ні. Ну, да, якщо я в 2015-му почав якраз свій тільки перший крок, 2015-му, а в 16-му році, якщо я не помиляюся, ми грали кубок. І в кубку ми хоч тоді програли, але тоді я теж був... Найкращий MVP? Ну, не MVP, а якось там, здається, матч. Чи центрального дали, чи MVP, не пам'ятаю. Ну, щось такого. Перша болюча поразка, яка там, може, ще досі сниться? Звісно, з сербами. Європа, серби. 3-2. Думаю, багатьом вболівальникам в Україні ще там така мрія була. Шанси, рахуйте, там просто якби не один гравець, і не його індивідуальні якості, хороша сильна подача, якби не ці пару подач, то, рахуйте, виходимо, вибиваємо сербів, йдемо далі, і хто зна, Європа близько. Дуже близько. Коли вперше зіштовхнувся з хейтом вболівальників? Чи львівські вболівальники культурні? Та навіть не знаю, та ні, культурні. Мене, ну, тип, можна як сказати, я ж тут, як вважають мене львівським, ну, я себе також вважаю львівським, я хоч не недалеко від Львова живу, але я... І я завжди стараюсь до всіх добре відноситися, я не там... В Інстаграмі не пишуть приватно, що ж це було, ну ти не міг краще. Ну, та ні, та я стараюсь завжди, там я щирий, простий, стараюсь все правильно робити, нікому не хочу нічого поганого побажати і завжди відкритий, тому ну, мало дуже такого є. Перший раз, коли дуже злився на суперника? Перший раз? Добре, коли останній раз злився на суперника? Ні, останній теж, навіть не знаю. Та я на суперника такий, як не дуже злий. Я більше на себе злий буваю, якщо мені щось не виходить. Але по моїх фотографіях, які після ігор кожних там фотографів надсилають, там, що, там такі емоції, таке враження, що можу когось... Фотографії такі... Та там є, що я себе не впізнаю. Ну, це емоції, це такий стиль гри мій, напевно, я не знаю. Ну, волейбол, напевно, один з найемоційніших видів, бо після кожного набраного очка є якась реакція, є емоція. Реакція, да, або позитивна, або негативна. Перший раз, коли від сміху не зміг тренуватися або нормально грати. Було дуже весело. Та не знаю, також це, ну, як на тренування треба завжди приходити сконцентрованим, бо якщо ти прийдеш не сконцентрованим і такий ха-ха-хі-хі, то яке тоді тренування буде? Буде нічого не получатися, будуть м'ячі в тебе відлітати. Ну, тренуються зараз дуже добре, по 2 тренування в день, ну, да. Нема часу на веселість. Нема дуже так, щоб, да, посміятися, хоч і так м'яч відлітає. Перший раз, коли зустрів таку ж мотивовану людину, як ти? І хто це? Ого. Я навіть не знаю, мотивовано таку, щоб там... Я в дзеркалі, напевно. Я навіть не знаю, що сказати. Хороший варіант. Перший раз, коли перестав сам собі подобатись. От що, ну, не граю, а просто не то. Не то? Ну, напевно... Та я такий, я самокритичний, навіть скажу, я, напевно, цього року, коли ми певний період не грали, і потім вернулися
на волейбольну площадку після перерви великої. І я своїми діями, своєю грою не дуже себе задовільняв цим. Mm-hmm. Працюю над цим. Який найважливіший день в твоєму житті ти б хотів прожити ще раз? Це, напевно, коли в родзалі я був з дружиною і чекав, коли моя дружина Народить мого сина. Ну, то очікуємо на другу дитину. Анонс ми зробили. День, який хочеш пережити наново, бо зрозумів, що прийняв неправильне рішення. Можна цього року скажу. Можна було і сказати там про Європу, там що тоді як збірною грали, але напевно скажу, що коли цьогорічно там таке, що саме більше пам'ятаю, і воно так трошки запекло мені, це коли ми грали Єврокубок Барком Кажани і програли 3-2, хоч вигравали 2-0. От там в мене були такі мої дві помилочки, яких я би хотів би їх забрати, і було б зовсім інший результат. Найдивніше місце, на якому залишав свій автограф? Пам'ятай, ти одружений, дому дружини чекає. У мене така футболка є no photos, а я скажу тут no comment. День, який змінив твоє життя, в мене є питання, але я думаю, це той день в Ашані, чи є якийсь інший? Тоді, напевно, в той день, коли я зустрівся з президентом нашого клубу Олегом Володимировичем Бараном, і тоді він так змотивував мене, що він, і сказав, продовжуй в тому дусі, і щось вийде. От і щось вийшло, я надіюся. Якби було можливість зараз щось сказати собі 16-річному, що би сказав? Що ви сказав? 16-річному? Так, займайся більше волейболом. Тоді, може би, щось би таке би було. Бо нарахуйте 16 років, то ще плюс 4 роки, я би, може, нового би навчився, але я не знаю. Сказав, молодець, класно прожив. Все добре. Крайнє питання з цієї частини. Яку суперсилу хотів би мати, якби була така можливість? Ух ти. Класно, це, знаєш, ти так сказав, що як колись мультфільми в дитинстві дивилися там про Джекі Чана, і там ті були всякі суперсили, і завжди хотів. Ні, хотів всі би мати. А чого? Всі 12 медальйонів. А чого ні? Прийшов, а сьогодні проснувся, візьму той, а потім візьму той. Було цікаво. Всім, хто молодший, скільки там, 23-22, скажу, що це йдеться про мультфільм «Нові пригоди» Джекі Чана і про китайського дракона з його медальйонами і суперсилами. Повертаємося до розмови про волейбол, Барком, Бельгію і збірну. На студії Юрій Семенюк, лідер, капітан ВК Барком Кажани. Перше питання – і найчастіше питання, яке мені писали, що тобі поставити. Чому повернувся з Бельгії в Україну? Сказали, хай пояснить все. Що було не так? Ух ти, файне питання. По-перше, в Бельгію поїхав той період, коли моя дружина народила, і вона лишилась тут з сином, і там було нелегко. Звісно, я вчив англійську мову, але не так аж дуже наполегливо. Та, і мене дружина знов як і мотивувала, так і навчала англійської. Перших 2 місяці було важко просто. Це як на тренуваннях, бо все нове, англійська, і там, поки ти перекладеш собі, це було щось з чимось, і в житті так само. А потім стало легше. Чому повернувся? Бо, скажу прямо, карантин, коронавірус, він поламав все, поламав багатьом, всі плани, все, що можна було, і мені тим більше. Такі були плани, такі були кроки вперед в кар'єрі,
І вони, воно все поламало дуже сильно. Тому скажу, коронавірус. Ще одне питання від вболівальників. Парком для тебе зараз. Це просто один з етапів кар'єри перед тим, як закінчиться карантин, обмежені, ти знову повернешся в Європу? Чи, можливо, вже зараз мав якісь пропозиції, відмовився і хочеш лишитися тут з сім'єю? Ну, на даний момент чому я вернувся? Бо через, ще раз кажу, через карантин, через коронавірус, бо, наприклад, були так, були інші пропозиції, можна було їх приймати як із за кордону, так і з України. Але, ну, по-перше, я якби їхав, їхав би з, вже з сім'єєю. Ну, син вже не такий, я вже не маленький, вже, ну, вже 8 числа буде півтора роки, звісно, можна було їхати. А, але безпека, як там буде, і тут в Україні нічого не відомо, а там взагалі я би... Ну, та там набагато складніше. Тобто, але умовно карантин закінчується, якщо є пропозиція, ти погоджуєшся. Ну, чи ні, вже? Ні, я будемо розглядати. Будемо бачити. Так. Питання від вболівальників насправді не одне, не два і не три, та рівень баскетболу, чи не сказав волейболу, Бельгія, України. Ти в одному з інтерв'ю сказав, що порівнювати волейбол у Бельгії в Україні нереально. Чому? Ну, там зовсім інакший стиль гри. І інакший, ну, трішки інакший рівень навіть того самого волейболу і організації, і самої інфраструктури. Там нема таких залів, як в нас в Україні. У нас такі хороші, такі погані. У нас погані. Такі хороші, так. Ні, у нас, ну, нормальні в нас зали, але в Бельгії там вони всі по стандартам, всі з великими трибунами, теплі, є тепла вода. Завжди. Не холодно в залі. Якщо барком, умовно, поставити в чемпіонат Бельгії до тих команд, за яке місце в команду боролася? Ну, непогано. Ну, я думаю, може би, ну, в трійці би були. Я думаю, в трійці, в трійка, давай, трійка. І вболівальники, це теж вболівальники львівські, вони найкращі, і якщо ти їм скажеш інше, вони в це не повірять, але ти теж в інтерв'ю говорив, що є різні підходи до вболівання в Бельгії, не так, як в Україні. Що не так? Не так кричать, не так підтримують? Чи, можливо, там, вік? Там, я так скажу, там яка б не була гра, який би не був би суперник, чи там була у нас кубкова гра з нижчих ліг, чи остання команда, яка займає в чемпіонаті в Бельгії, завжди були трибун повно людей, ажіотаж. Після того завжди, після гри, ми там йшли такий ніби віп-зал, де всі знаходяться, ми з ними там вечеряли, фотографувалися, розмовляли. Після того, як ми вже, у нас там був певний графік, після того, коли ми їхали додому, там їх, ну, міг капітан і один з гравців, якого там менеджер назвав, лишалися ще там ніби таке паті їхнє. Було таке собі спільнототворення, щоб всі вболівальники всі разом відчували, що все разом, все було там. Там навіть кожен раз в тиждень приходили люди, прибирали зал. Ну, є і так прибиральники, які там прибирають, складаються на місце, гарно там все роблять, але це проходили просто волонтери, прибирали зал повністю там від там, боже, все. Вони самі ні за що, просто приходили допомогти. Ну, це якось так було приємно, цікаво. Одна з причин перейти в Масейк, правильно наголоси ставили, так? Та? Була Ліга Чемпіонів, відчути цей рівень. Ну, як? Ну, звісно, блін, Ліга Чемпіонів. Як цей рівень? Кожного року я себе мотивував, там перший рік, там, о, класно би там в суперлізі зіграти, бац, о, ну, добрий день, я вже в суперлізі. Там потім, о, класно би там виграти там чемпіонат, чи там кубок, чи там ще щось, хоча б якісь ігри, о, там виграли. Потім, о, майстра спорту би виконати, пішло. І так цілий час, там, збірна, потім, там, пішло, і, звісно, захотів попробувати в Європі себе, а тут ще й така можливість, і Ліга Чемпіонів, завжди там сидів перед телевізором, дивився, як там гімн Ліги Чемпіонів на футбол, ну, коли футбол дивилися, співав, я аж мурашки по тілі бігали. А тут я думаю, ну, я теж хочу так досягти. Ще й попав в таку команду, що з такими командами були в групі в Лізі Чемпіонів, це ух. Це рівень. Да. Так, звісно, там
такі команди. Як тебе запрошували в футболі? Ми всі знаємо, що є агенти, агенти продають, шукають. Є в тебе агент, клуб сам на тебе виходить, як перемовини йшли? Так, так, є в мене агент. Кажете, в волейболі теж є агенти, не треба казати, що у нас все погано. Ну, він не українець, звісно. Фін. А так, та, але також зв'язуються інші агенти, інші скаути з різних команд, суто прямо мені, як і там і в Інстаграмі чи в Фейсбуці зв'язуються, чи навіть десь так, де мій телефон знаходять, не знаю, але є. Це ж не так тяжко, ти мій десь вже знайшов, ти до мене дзвонив, а не я до тебе, так. Ну, так. Ну, більше агент мені допомагає. Ну, і це навіть, так вже прямо скажу, то і також і головний тренер. Він теж мені багато чим допомагає, підказував мені, зважували все разом за і проти, і так і президент клубу. Ну, я стараюся до всіх файно відноситися і прошу, щоб ну, мені допомагали, і вони так якось вийшло, що допомогли тоді мені. Пропозиції ще від когось були, чи тільки від бельгійських команд? Були. Я скажу ще пряміше всіх, те, що цікавить, теж питання від болівальників, чи пропонували тобі переїхати в Росію. Ух ти. Чи були відповіді? Я думаю, що скоріш за все були. Так скажу, ну, як звісно, там можна було знайти, там можна знайти 100%. Тим більше нам, скажу, простим людям, які там, наприклад, спортсменам, які недобре володіють англійською мовою або взагалі не знають, звісно, вони вон шукають якісь такі країни, де можна просто так, розмовляти комфортніше, де там буде російська, чи там, ну, чи там, ну, більше мати російська, там. Ну, польська, якщо польська, ще там, так. Але ну, в Польщу тяжко попасти, там досить хороший чемпіонат і хороші виконавці, тому вони мають своїх людей. А в Росію, ну я зразу, коли, так скажу, чесно кажу, коли ми розмовляли перший раз з агентом, я тоді навіть трохи добре англійською не володів, мені тренер допомагав, і я сказав одне, що, ну, ну коли буде шукати якісь мені варіанти, Росію я не розглядаю. Крайнє питання від вболівальників. Я не знаю, де вони цього знайшли. Можливо, просто вигадали, сказали, що в Бельгії рівень заробітної плати складав 5 тисяч євро. Цікавиться, це правда? Більше, менше? В місяць? Так. Ой, ні, то ви що? Такі, ну, звісно, на перший контракт, ну, можливо, хто там грав десь за кордоні з українців, там перше в Польщі, в Франції, там і пішли, поїхали, і тоді, може, як вони би перейшли туди, тоді би ми, може, мали такі би зарплати, і то я навіть сумніваюся, що такі зарплати там є. Але в мене перший мій контракт був, там не були такі великі зарплати. Там, так, менше 5 тисяч. Говоря, та звісно, навіть я би, ну, не хочу говорити, але були менші. Я розумію, що в Україні ти теж не скажеш точно зарплату, але для гравців Суперліги... Я говорю, можу вгадати, хто це питання задав, яка в мене зарплата в Баркомі. Ні-ні, питання в Баркомі я вточнюю в Україні, від 20, що в Україні в Суперлізі топові гравці мають від 20 до 35 тисяч гривень. Ну, в залежності хто. Я не знаю точних цифр в тебе, я на загал питаю. Топові. Не знаю, можливо, мають. Я, ну, я ж не в агент. В тебе не в цьому проміжку? Давайте я, ну, в мене контракт, чи є діючий, я промовчу. Такі крайні питання. Роль Угіса Крастінша. Одне з найскладніших прізвищ тренерів в Україні. Яка вона в твоїй кар'єрі? Дуже велике. Блін, шкода, що не кінець сезону, більше би розказав. Чесніше би розказав. Ну, звісно, ну, Удіс мені багато чого поміг, він мене багато чого навчив і далі навчає мене. Суто як і психологічно, так і фізично, так і технічно, морально. Ну, він для мене, ну, поки що, ну, як найкращий тренер. Не заскладно, коли тренер збірної команди один той самий? Більші вимоги, чи мені легше було з ним знайти спільну мову. Я, коли ми з ним там тоді 3 чи 4 роки з ним працювали, точно не пам'ятаю, тоді було так, я міг сказати так, з його погляду я міг поняти, що я щось неправильно зробив, або правильно. І зараз так все зрозумію. І він мене далі навчає.
я дуже дякую йому. Він мені допомагає. І надіюся, що ми з ним не один рік будемо працювати разом. Крайнє питання, бо у нас ефірний час закінчується, ми точно перебили 30 хвилин, ніж про які говорили. У нас багато топових футболістів грає за кордоном, волейболістів грає за кордоном. Назви, будь ласка, на твою думку, топ-3 волейболісти України, які грають зараз в чемпіонаті України, крім себе. Давай більше, так скажу. Так всіх не скажу, але, звісно, Олег Плотницький, капітан збірної, Ян Єрещенко, Діма Вієцький, Діма Тюрьомінко. На даний момент цих чотирьох я відзначу. Це я як добре з ними спілкуюся. Вони за кордоном грають, звісно, це також з ними прошу, щоб наприклад, коли збірна, вони мене також вчать, як там, що там розказують, підказують, і я їм дуже вдячний. Багато хто що мені навчив і підказав. Я дуже дякую за розмову. У нас вийшла велика, насичена. Не всі питання я задав, так що через 2,5 місяці закінчується в нас сезон, правильно? Я надіюся, поїду в збірну. Я десь в цей Єгипет я маю. Ні, ми тоді очікуємо знову тебе на ефірі. Нашим слухачам кажу, що бачите, ви наполягаєте. Ми запрошуємо, задаємо всі ваші питання. Так що, якщо є побажання, знову пишіть нам в коментарях, в соцмережах можете в приватні повідомлення разом з питаннями. Ми з вами обов'язково почуємося наступного тижня в цей же час з новим цікавим гостем чи гостею. Гарного вам закінчення дня.